то, что... А что там цей? Что там бинокль? Где там, блин? Не, воно для курика десь є, що. Нема нічого, бля, йоб його мать, бля. Горить нахуй все, бля, як йобані матері, бля. Сухпайки, блядь, нахуй. Жотва, блядь. Вони самі їбануть. Да. Пацани тараться, блядь. Все, що можна, нахуй, пить. Так, хватит!